отдыхайте на воде безопасно, не оставляйте детей без присмотра, не забывайте далеко. Сезон відпочинку у розпалі. Кам'янчани, крім міських пляжів, обирають дозвілля на Голубих озерах. Тут поруч і вода, і ліс, тому людей яблуку ніде впасти. Аби відпочинок був у радість, треба дотримуватися певних правил, акцентують ДСНСники. Вони елементарні. Щоб завжди були під рукою, прописали їх в листівках. Вузлики на пам'ять роздають відпочивальникам прямо на пляжі. Роздаємо листівки, в якій міститься важлива інформація, що не потрібно робити на воді та як викликати пожежно-рятувальний підрозділ. Тому що, як свідчить статистика, відсотків 80-70 люди не знають як номера, як викликати пожежний рятувальний підрозділ. За спостереженнями рятувальників, найчастіше нещасні випадки під час відпочинку трапляються через необачність та нехтування простими правилами. Але профілактична робота дає результати. В цьому році статистика немного зменшується. Ну, тут на цьому водойомі утонуло з початку року 2 чоловіка. Ну, если мне память не изменяет, в прошлом году здесь утонуло 5. Ну, статистика идет на низ, потому что я все-таки надеюсь, что та работа, которая ведется, она дает свои плоды. Відпочивальники нам втрапили відповідальні. Кажуть, як поводити себе на воді та в лісі, знають. Далеко не запливать, всегда заходить в воду в состоянии, в трезвом состоянии, соблюдать правила безопасности пожара. У ребенка спасательный жилет. Когда купаемся, огонь не разводим, у меня газовый баллон, аккуратненько все, когда кушать готовим, а так, в принципе. Ну и за ребенком следим, конечно, когда купаемся. Мы всегда убираем мусор, никогда не разжигаем костры, а если и разжигаем, то убираем. Надзвичайники провели інструктажі та бесіди з відпочиваючими, пояснили різницю між офіційним пляжем та місцем відпочинку біля води. Особливу увагу приділили тим, хто відпочивав з дітьми. З початку року у регіоні сталося майже 30 нещасних випадків на воді. 25 людей потонули, 3 вдалося врятувати. Більшість загиблих нехтували правилами безпеки та купались у непристосованих місцях. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».